про ситуацію на фронті і як, в тому числі, американська допомога може впливати і допомагати нам. Будемо говорити з ветераном російсько-української війни Олексієм Гетьманом, який долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, мої вітання вам, добрий вечір. Добрий вечір. Давайте ми розпочнемо, однак, не з американської допомоги, а ситуації на полі бою, на фронті. Найперше, Очеретине, Авдіївський напрямок, ось цей виступ, який сформували окупанти, буквально за останній тиждень, дуже загрозливий виступ, от який формується на висоти Очеретиного, тому що, я нагадаю, це важливі висоти на цьому, на Авдіївському напрямку. Що можемо, скажімо так, протиставити тому, що окупант ось тут тисне, і ось такий виступ зробив? З одного боку, як я розумію, це небезпечно і для самих окупантів, тому що вони ставлять під загрозу можливість флангових ударів. З іншого боку, це загрозливо для нас, для нашої логістики. Деякі навіть усі інтери західні прогнозують, що нашим військам доведеться відступати на захід. Як ви гадаєте, що буде далі тут? Там вздовж залізниці вони продвинулись до полотна, там, наскільки я пам'ятаю, там це має бути на мапі, так, воно зараз не помітно. Ось ця залізниця, я її так от промалюю. Так, вона отак проходить, вони вздовж цієї залізниці просунулись. То таке. Дивіться, одразу, коли Авдіївку захоплювали, було можливість відійти одразу на десь 12-13 кілометрів, тобто до цих пагорбів, які ми бачимо, зараз вони на 6-7 кілометрів, на 8 від лінії зіткнення. Оце водяні перешкоди і пагорби. Тримати оборону треба, враховуючи з рельєфу місцевості. Там було б тримати оборону набагато простіше. Авдіївка, це ми вже пам'ятаємо, панівна висота, і між Авдіївкою цими, те, що вона малювала на мапі, низина. І там тримати оборону вкрай важко. І наступати там простіше, ніж оборонятися. Я думаю, що ми туди відійдемо. Ті, хто так припускає з наших іноземних партнерів, якщо це фахівці, а не якісь таблоїди, то це було б цілком зрозуміло. Там простіше утримати лінію, ніж до цих. Але тут до цієї відстані. Але з іншого боку, якщо ми відійдемо ще на декілька кілометрів, що буде правильно з військової точки зору, з політичної точки зору, з емоційного сприйняття нашими громадянами, це буде сприйматися як ледь не величезна поразка. Нічого, ось відійшли там на 10-12 кілометрів. Тому і треба триматися за панівні висоти. Коли виходимо з них, доводиться відходити інколи, то треба займати наступні панівні висоти. В низині тримати оборону, можливо, якщо немає іншого виходу. Як у Кримках, наприклад, там іншого немає виходу. А тут це було б одразу зрозуміло. Бачите, я думаю, що тут емоційно-політична складова додалась, і ми продовжуємо там вести бойові дії і не відходити туди, де ми мали би тримати оборону і ворога зупиняти. Тому, замикаючи коло, відповідаючи вже безпосередньо на ваше питання, більш конкретно, то я вважаю, що не тільки це може бути, це треба зробити, бо це призведе до набагато менших втрат, ніж зараз, при тих самих бойових діях. Мають на увазі, що відійти на ось ці рубежі, які тут намальовані, це треба зробити. Це, ви знаєте, якщо б це була не мапа бойових дій, а мапа наштабних навчання якихось, і це були б якісь, ми з вами студенти, ми б намалювали не там лінію захисту, а десь зараз вона проходить, нам поставили б на залік і сказали б не перездачу, бо не будуються фортифікації в низині, будуються на панівних висотах. Бачите, але ще раз, політична, емоційна, скоріше емоційна складова, вона вплинула, і ми там продовжуємо бойові дії, хоча простіше було б відійти прямо на ці пагорби. Я сподіваюся, що там ми опинимося, і це не треба розцінювати як поразку, це треба розцінювати як розумний хід, розумні тактичні дії командирів, які приймають ці рішення, починаючи від командира бригад, не кажучи вже про керівництво генерального штабу, про генералів в генеральному штабі. Пане Олексію, однак ви згадали про те, що ми зараз в певній пасці такі політичні або суспільно настроєві, назвімо її так, цю паску, що цей от відступ буде сприйматися як велика біда. Як так сталося, що ми потрапили в таку історію? Як так сталося, що фактично суспільний настрій впливає на бойові дії, на рішення генералів? Він впливає, тому що багато людей нанесло дуже велику шкоду нашим збройним силам, коли люди
не будучи фахівцями в, ну, не розумію, що як взагалі будуються фортифікації, як плануються наступальні дії, як плануються дії в обороні, почали лізти в коментарі, в розповіді, як все треба робити. Я зараз не маю на увазі президента Зеленського, тому що це Верховний Головнокомандувач, він просто доповідає про те, що, ну, він кожен день робить записи, ми всі їх уважно слухаємо. Він озвучує те, що йому доповідають на ставки генерального, на ставки Верховного Головнокомандувача, відповідні командири і відповідні служби. Він може просто на загал робити якісь такі, ну, як це має робити керівник країни, загальні стратегічні плани, що нам потрібно більше зброї, що нам потрібно там протиповітряна оборона, ну і так далі. Тобто це нормально. Так і має бути, так роблять всі керівники країн, навіть ті, які, ну, наші партнери, але не задіяні в цій війні так плотно, як ми. Коли люди, які, може, при владі, ще біля влади, починають лізти, розповідати, як треба воювати, що там ще щось, ну, розумію, кого я маю на увазі, це найбільш яркий представник, це одна із депутатів, не хочу навіть її голос ввечері казати, щоб нічого не наснилось поганого. От такі люди, і не кажучи вже про те, з чого починалося, зараз десь в бігах ця людина, там 40 бойових виходів, і розвідник, і льотчик, і космонавт, і підводник, і все одразу, і актор, який казав, що 2-3 тижні, і всіх ми переможемо. От такі настрої спонукали сприйняття, що маневри під час бойових дій, відхід, переміщення з позиції на позицію, якщо ми втратили там, відійшли на якісь там, на якусь відстань, зайняли вигідні для оборони позиції, що це не ледь не поразка, тому що там відійшли на декілька кілометрів, віддали там якусь там частину нашої землі, це неможливо робити. От це починаються такі соплі, і це, ну, неможливо спокійно слухати. Ми втратили, я не хочу казати відсотку, але ми, якщо б ми одразу відійшли на ці позиції, наші втрати на цьому напрямку були б менше. Це просто, я можу сказати, це каже будь-яка людина, яка навчається, навчалась хоч колись, хоч якомусь військовому справу, а не дивилася фільми, чи читала якісь там, не знаю, комікси, що тому, що нам довелося тримати оборону, в тому числі в низині, це призвело до, може, ну, не додаткових, до втрат, яких можна було уникнути, скажімо так, якщо б ми одразу відійшли на панівні позиції, і тоді б наших втрат було менше, а ворога втрат було б набагато більше. Але отакі, з такими, знаєте, самовпевнено виразом обличчя деякі люди лізуть розповідати, як що треба робити, починають коментувати, і це спонукає, і так формується громадська думка. І тоді навіть військові, вони, ну, мають послухатися, ця громадська думка трошечки коригує їхні дії, і коригує, на жаль, не в правильний бік. Краще за все було б, ну, людині, яка на цьому не розуміється, ну, може, свобода слова, хай людина каже все, що завгодно, але піднімати цю людину кудись на перші голоси, на постійно обговорювати ці речі, це от призвело до таких дій, що відійти на зручні позиції ми не можемо, тому що це буде сприйматися і ледь не як поразка. Ну, бачите, тобто ще раз, от я з точки, от я був лише командиром, лише роти, це не так багато. І мені треба було б відійти там з позиції на позицію. Ну я би де? Я б тут нас вибивати, я б дійшов би. Ну там, де було зручно тримати оборону. Але якщо б мені сказав, то ні, ти туди не йди, ти зупинись на півдорозі, от в ямі тут десь в багнюці, і тут не тримати оборону, бо відхід ще на там 2 кілометри, це буде розцінюється як велика праска. Я скажу, що я б сказав, що захворіло, що людей класти. Вон по ньому, вон нормально, я там стану, будемо тримати оборону, і нас туди не вибіг. Ні, так не можна, станемо в багнюці, станемо в болоті. В мусорки, капець. Тому шкода, що є така думка, емоційна складова. Я не кажу, що це політичний тиск, це все ж таки більше емоційний тиск. Але я би, ну як можу порадити, але було би, ну, дай Боже, хто-то пояснив, що відійти на ці позиції на захід від Авдіївки, що це було би набагато правильніше і зекономило б, зберегло б дуже багато життів і здоров'я наших військовослужбовців. Але бачу, от так от, коли втручаються ліві люди якісь,
які вважаються дуже розумними, в справи, які мають, за які мають відповідати військові, то це приводить до додаткових, на жаль, втрат. Це моя суб'єктивна точка зору, я на неї не наполягаю. Кожен може оцінювати це по-своєму. Але те, що, на що можу наполягати, сказати на 100%, що якщо я би приймав залік, людина мені намалювала б лінію оборони в больниці, а не на пагорбах, я би поставив на залік і відправив на перездачу. Ще дав би тренеря до позачергу. Пане Олексію, інша точка, яку ми зараз маємо на фронті, вкрай важкою, ну тут, вочевидь, якраз таки оборона правильно організована. Це в нас населений пункт Часів Яр, це реально панівна висота на Бахмутському напрямку, і, власне, в цій панівній висоті окупанти по трьох напрямках намагалися пройти на півночі з метою охоплення через Калинівку по центру фронтально на сам Часів Яр, і південніше вони теж намагалися тут просунутися. До речі, гарні новини стосуються того, що от, зверніть увагу, така синенька зона з'явилася в районі Іванівського. Це контратаки, це активна оборона, те, про що йдеться, що наші війська не лише от відсиджуються якби в обороні, але й коли є можливості, 92-га штурмова, зокрема, забезпечилася поновлення позицій за останній час, от коли є можливість, тоді і відновлюються втрачені ділянки фронту, і тому дивно навіть зараз читати, що американські там ЗМІ пишуть про те, що от, мовляв, от зараз, от саме зараз, коли американський пакет допомоги прийде, ЗСУ перейдуть в маневрену оборону. Ну, якби, ну якби от вона вже відбувається. Але це наше, це ми так робимо. Це є активна оборона, тобто робити невеличкі контрнаступальні дії, вбивати ворога з тих позицій, які він нещодавно зайняв. Ну це тут і ГУР там задіяли. Героутичніше росіянами там теж, ну там багато що, там дуже багато що цікаво відбувається на Авдіївському, на Часовому Ярі, ну в Бахмутському напрямку. От, до речі, давайте про цей от напрямок просто хочу деталізувати. Це інша така дуже активна ділянка фронту поруч із Авдіївською, де окупанти намагаються заволодіти цими територіями. Яке у вас складається враження от щодо того, чи є у нас можливість втримувати ці позиції, чи варто втримувати ці позиції, чи допоможе тут американська допомога? Якщо допоможе, то які параметри цього, ну скажімо, по швидкості, по кількості і по найменуваннях, що би конкретно там допомогло? Ну, звісно, варто. Варто утримувати, бо це, знов-таки, панівна висота, і тут можна послатися на висловлювання керівника головного управління розвідки пана Буданова, який сказав, що у росіян в цьому році був єдиний був успіх, це саме атака Авдіївки. Зараз що схоже, вони намагаються зробити в Часовому Ярі. Це теж панівна висота, і далі в них відкриваються можливості рухатись трошечки на південний захід. Це Константинівка, це залізнична залізниця, там це залізничний хаб, це залізниця, яка нам допомагає перевозити техніку, людей, все, що необхідно, бо залізницю можна перевезти швидше і більше одразу, ніж автівками. Хоча по великому рахунку великі потяги, вони вразливі для російських атак, але все одно залізниця вкрай важлива. Вона важливіша, ніж автотранспорт. Ну, більше можливості для перевезення. Що там зараз відбувається? Ми підтягнули туди резерви, про що казав речник цього групування чи командуючий сирський, я точно сказати не можу, але це не принципово. Тобто, дійсно, ми туди підсилили кількість снарядів для артилерійських систем, додали певні резерви, нам треба утримувати цю висоту. Це населений пункт, це панівна висота. Росіяни використовують, наскільки я чув сьогодні, 30-35 кабів-фабів, тобто бомб, плануючих чи звичайних, і щоденно це півтори бомби в час, про це кажуть. Тобто це серйозні руйнації, вони намагаються зробити, атакують посадки, закидують бомбами, закидують житловим, тобто там, де вони, з їхньої точки зору, може знаходитися наші військовослужбовці. Це, не рахуючи всього іншого. Наступи там ідуть малими групами, дуже малими, 3-5 людей, і що саме цікаво, що вони не намагаються закріплюватися, вони штурманули і відходять. Тобто, це розповідали журналісти, які сьогодні прямо з того напрямку давали інтерв'ю.
давали інтерв'ю сьогодні декілька на різних каналах, декілька людей, які там безпосередньо йдуть бойові дії. Це не речники, це командири підрозділів. Ну, я не проти речників, нічого немає. Просто ці люди, вони ближче, вони вже речник розповідають те, що йому доводять інформацію от безпосередньо. Командири, які там люди, які ведуть бойові дії. Він правдиво все каже, тут я без іронії це кажу. А людина, яка безпосередньо веде бойові дії, тобто з перших джерел, як то каже, що там, ну, вони намагаються штурмувати, але є перечуття, що їм не вдасться все ж таки захопити це місто. Люди, які там ведуть бойові дії, незважаючи на всі їхні маневри, на всі їхні спроби. Єдине, що дуже хочеться людям, які там знаходяться, крім всього іншого, артилерійських систем, там систем, ну, засобів зв'язку, ну, всього, що треба, де все треба. Люди кажуть, що є можливість. Для мене це була така трошечки суперечлива інформація, я не на 100% погоджуюсь, але я не перевіряв, тому я можу тільки припускати, що якщо будуть одразу підвезуть велику кількість ПЗРК, переносних зенітно-ракетних комплексів, то начебто з них можна нищити ці плануючі бомби, що є такий досвід, і можна, ну, стінгерами можна їх збивати. Ну, хоча б не всі, а хоча б деякі. Ну, якщо це було виправдано, мені це не зовсім зрозуміло, яким чином це можна зробити. Ну, тут є багато питань, ми йдемо в технічну сторону, я не хочу зараз, це займає зайвий час. І от хлопці там, дівчата, вони чекають, крім іншого, ПЗРК, тому що вони кажуть, ну, призбивали, але нема чим. Це не ваше питання, що треба в першу чергу. Наскільки швидко це прибуде зброя? Ну, я думаю, що вона прибуде вже на ці вихідні або на початку наступного тижня, бо чомусь багато хто вважає, що вона має прибути безпосередньо з території Сполучених Штатів. В Америці є, в американських збройних силах багато складів і баз на європейському континенті. І з цих баз, з цих складів, ну, скільки там, день-два, і вони вже будуть. Да, це не все, не всі асортимент, скажімо так, озброєння, але якісь щось для початку вже, я думаю, вже рухається. Рухається. Там зливи на американських ЗМІ вже виходять про те, що, мовляв, попередня техніка, певна, і боєприпаси була передислокована до Польщі та до Німеччини, тому є надія, але поки що, якби, обережно не кажемо гоп, доки не пропустимо. Ми стаємо суєвірними. Враховуючи, з ким ми маємо справу, наскільки там важко в них інколи приймається рішення, то щоб не наврочити, ну, нафіг, лучше давайте пробачте. Пане Олексій, у мене питаннячко до вас з приводу командувача НГУ, Національної гвардії, власне, сил військ, які представляли ви під час своєї служби. Олександр Півненко сказав, що, власне, в нас будуть сюрпризи неприємні від окупантів найближчим часом. Ну, це ми чули і від Буданова, очільника ГУР, зараз від бригадного генерала Півненка, очільника НГУ Національної гвардії, про те, що окупанти готують серйозні нам сюрпризи. В тому числі сьогодні в інтерв'ю Ліганет Півненко сказав, що це будуть якісь неочікувані напрямки. А які неочікувані напрямки, от теоретично, це можуть бути навчені? Ну, ви знаєте, про це, ну, це він не сказав нічого нового, і людина на рівні командувача НГУ, він має дуже обережно висловлювати, і він має погоджувати вже зі ставкою Верховного командувача такі висловлення. Це коментатори, ну, от я, наприклад, там, людина, яка не є зараз військовослужбовцем, може робити якісь припущення чи якусь мати суб'єктивну точку зору. Люди на рівні командуючих Збройних сил, командуючих напрямків, вони мають висловлювати тільки погодження. Ну, так, по-іншому, то було б... Це в будь-якій країні, це не означає, що в нас якась цензура дуже велика, ні. Тут кожне слово, слова таких людей аналізуються, буде розбиратися по атомам, як то кажуть. Тому кожне висловлення має бути вкрай обережним і вкрай виваженим. Що мається на увазі, які навіть не напрямки? Ну, можна пропускати. Можна пропускати те, що казав міністр закордонних справ Сергій Лавров російський, що їх цікавить Харківський напрямок, що може бути атака, спроба атака на Харків. Це може бути спроба атака на Одещину через Придністров'я, чи, ну, це може бути атака на Київщину, в тому числі північний напрямок. Все можна пропускати, але на сьогоднішній день давайте, щоб, ну, бути коректними,
нам наше головне управління розвідки казало, що ще декілька днів тому, що ознак нападу посуходового на Харків поки що немає. Зараз вже йдуть розмови про те, що можуть бути певні сюрпризи. Поки що ознак таких, яких може побачити, скажімо, космічна розвідка чи розвідка, яка зовні спостерігає за діями, поки таких ознак немає. Але ми вже пам'ятаємо, що росіянам, щоб перекинути відносно велику кількість військ, прораховано вже це, їм потрібно тиждень, два, максимум три. Тому якщо вони захочуть, наприклад, атакувати будь-які, я не хочу називати, хоч знов-таки, щоб не наврочити, будь-які напрямок, де зараз не ведуться бойові дії, чи ведуться не дуже активно, їм за три тижні вони можуть підготуватися. І це якраз приблизно і попадає на середину травня, на початок червня, трохи довше, там, 4 тижні. Тому який це може бути напрямок, який це може бути сюрприз? З іншого, подивимось. А з іншого боку, то саме Буданов сказав, що будь-що, що б не робили росіяни, то апокаліпсис для наших Збройних сил, для нашої країни не настане. Тобто ми готові, ми розуміємо, що він планує робити. А з приводу тих сюрпризів, я недаремно ж сказав, що, пробачте, що сам на себе посилаюсь, так не робиться взагалі, що нема ознак зовнішньої розвідки, то це означає, що швидше за все є якась інформація з внутрішньої розвідки. Умовно кажучи, наших розвідників, які працюють на різних там щаболях російської влади, російських збройних сил. Може, з цього боку може йти інформація. Бо ще раз, ознак таких, які просто бачать спутник, бачать авакси, бачать там самоліт-розвідники, бачать там все, що ми за горизонтною радіолокаційною станцією і так далі, ознак переміщення військ, якому з напрямку поки що немає. Тобто в найближчі 2-3 тижні нового напрямку не буде. Але це не означає, що воно не може бути взагалі. А з приводу командуючого Національної гвардії, я чув про нього багато доброго. Я під його началом не служив. Я ще застав там трошечки інших Балана, прочих других поважних людей. Тому сподіваюся, що ця людина на своєму місці, бо ті хлопці, які зараз залишились в НГУ, в Збройних силах, які ще воюють, багато хто притинався з цією людиною, із командирів середньої ланки, майора, полковники, каже, що людина нормальна. Тому сподіваємося, що ці слова, які він каже, вони не просто так прозвучали. Пане Олексію, дякую вам за цей такий короткий, але доволі комплексний аналіз по тому, що маємо зараз на фронті, тому що справді зараз багато пересторог існує. Ми безсумнівно тримаємо руку на пульсі, як би це так заїжджено не звучало, але реально у такому режимі нон-стоп всі канали українські, які так чи інакше переживають і за майбутнє нашої держави, вони тримають ситуацію на контролі. Хоча насамперед тут потрібно говорити про контроль у контексті донесення об'єктивної картини та інформації. Є загроза нас в очеретиному? Ми про це говоримо. Чому вона загроза полягає? Ви про це говорите. Що варто робити? Ви висловлюєте свою думку. І от таку роботу, власне, і продовжуємо робити. Дякую вам, що долучилися. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни в нашому ефірі. На все добре, пане Олексію. До нових зустрічей. До зустрічі.